Вітаю вас в ефірі «Правова допомога». Сьогодні із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо говорити про таку тему, як нецільове використання алімантів. Власне, що робити, якщо кошти, які сплачуються на дитину як аліманти, використовуються не за призначенням. З цієї теми ми маємо запитання, давайте його послухаємо. Я сплачую аліменти на дитину вже понад 10 років, і в мене є підозри, що аліменти дружина використовує не тільки на дитину, але й на себе, бо на даний момент вона безробітня. У зв'язку з відстороненням я зараз теж залишився без заробітку, але намагаюсь хоч якось допомагати дитині. Скажіть, чи можна якимось чином аліменти сплачувати саме на рахунок дитини, а не через маму? І що робити, якщо кошти, які сплачуються як аліменти на дитину, використовуються не за призначенням? Максим, місто Путивль. У нашій студії юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Вітаю вас, пане Ігорю. Тож, розкажіть, як саме регулюється законодавством і чи регулюється те, на кого повинні сплачуватися аліменти? Відповідно до норм сімейного законодавства, а саме статті 179 Сімейного кодексу, кошти, отримані на дитину, аліменти, це є саме власністю дитини. І той з батьків, який отримує аліменти, зобов'язаний їх використовувати за цільовим призначенням та в інтересах самої дитини. Якщо аліменти сплачуються за рішенням суду через виконавчу службу, то кошти отримує саме той, та сторона, яка виграла судову справу. Але в будь-якому випадку ці кошти повинні використовуватись в інтересах дитини і саме на дитину. А якщо мати не має самостійного свого заробітку, то чи має вона право на утримання дитини? Такі випадки у нас передбачені законодавством, але з певним виключенням. Наприклад, дружина, яка є вагітною, вона має на період вагітності право на утримання від чоловіка. Після народження дитини мати має право на утримання, але до досягнення дитиною трьохрічного віку. Якщо ж дитина має фізичні чи психічні вади здоров'я, то таке утримання можливе і до досягнення 6-річного віку. Причому це не залежить від того, знаходяться вони в шлюбі чи ні, а також від матеріального становища самої дружини. Але має береться до уваги матеріальне становище чоловіка. Який зараз мінімальний розмір аліментів встановлений? Аліменти можуть сплачуватися або в твердій грошовій сумі, тобто конкретна цифра, або в частці від доходу. Якщо казати саме про мінімальний розмір аліментів, то на сьогоднішній день на одну дитину це 1/4 від доходу, але не менше, ніж 50% прожиткового мінімуму дитини відповідного віку. І якщо виходить так, що батько дитини безробітний, не працює офіційно, то береться не мінімальний розмір саме від прожиткового мінімуму, а з середнього доходу по його місцевості, де він проживає. А якщо дійсно так сталося, що аліменти, які сплачуються на дитину, використовуються не за призначенням, що з цим робити? Ну, перш за все, треба це довести. Перевіркою цільового використання аліментів у нас займаються органи опіки і піклування. Той з батьків, у кого є сумніви, чи використовуються аліменти на дитину, повинен написати заяву до органів опіки і піклування. Заява розглядається протягом 30 днів. Значить, до заяви потрібно докласти довідку про сплату аліментів протягом 12 місяців. Якщо платник аліментів не сплачує аліменти, то ніхто і перевіряти цільове призначення і не буде. Після цього складається комісія органами опіки і піклування, які приходять і перевіряють місце проживання дитини, її стан здоров'я, її матеріальне забезпечення, ну, відповідно, з врахуванням розміру тих аліментів. І за результатом складається висновок про цільове використання чи нецільове використання аліментів. А є якась відповідальність, наслідки нецільового такого використання аліментів? Так, таке передбачено. За наслідками нецільового використання аліментів, платник аліментів має право звернутися до суду і зробити так, щоб на рахунок дитини, що на ім'я дитини був відкритий окремий рахунок в державному банку. І потім частину аліментів сплачувати не на рахунок матері, а саме в цей банк. І тоді, після досягнення там повноліття, дитина зможе використовувати ці цілі вже за своїми переконаннями, наприклад, на оплату навчання або придбання нерухомості, ну чи інших дій. Єдине, що звичайно, це робиться через суд, і пересічному громадянину може бути важко для звернення до суду з таким позовом. Саме для цього і існують наші центри з надання безоплатної правової допомоги, де будь-який громадянин може звернутися і отримати безоплатну правову інформацію чи консультацію. До речі, в цьому році ми святкуємо ювілей, 10 років функціонування в Україні.
Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Обов'язково знайте і захищайте всі свої права. І до нових зустрічей на ТВ.